центру оздоровлення та спорту форма. Нас об'єднує спільне наше прагнення навчити всіх підлітків, молодих людей, дітей та людей похилого віку почувати себе добре, бути здоровими, активними, певними. Сьогодні серед нас віце-президент Української Федерації УШУ України Микола Матулєвський, Юрій Подиніглазов, викладач китайської мови, Олександр Присяжнюк, інструктор УШУ, майстер східних мистецтв, східних воїнських мистецтв, я підкреслюю, Чан Ці Зунг з В'єтнаму, який також працює разом з нами, Борис Зуб, інструктор з УШУ, Андрій Лапа та Андрій Сидерський, інструктор гімнастики йоги. Хуа Цюань – стиль, що зветься «Квітка правиць». Виконання Людмили Солодильни – стиль Чан Цюань – «Товхий кулак». Це спортивний сучасний стиль УШУ, без якого не відбуваються жодні змагання у КНР. Він є обов'язковою програмою, чинців дає змогу вести непередбачені атаки та захист. Байхе Цюань – стиль білого лелеки. Бере свій початок у сивині століття, м'які і водночас сильні крила. Тан Лан Цюань – стиль, імітуючий маленького хижака, богомола. Якщо вам доводилось бачити богомола в природі, може ви знайдете особливості чи схожість. В'єтводао – в'єтнамське ушу, стиль біндінь, один з провідних у ряді водай. Але цігун має і силу руйнування. Чан Ці Зунг. Гадаємо, коментарі зайві.